Добре, гаранку мені підписати. Сонце вже зійшло, а ми працюємо. Сонце ще не зійшло, а ми вже працюємо. Ах, я, як обично, командую, мої співробітники працюють. Нам там осталося трішечки доробити і все. Так як була жара, ми не дуже виходили на сонце. Зараз, поки не дуже жарко, ми зараз попитаємося щось зробити. Бачите, як нас тут. Що тобі подавати щось? То ми воду попривозили. Там, бачите, які гаражі. У нас, от, бачите, ворота покрашені, ну з цієї сторони треба ще буде трохи вон, красоту навести. Це таку стяжечку зробили ще в прошлому році. Тому треба буде цим. Ще якась штука є, намазав. І вона буде готова держатися. І тут де кирпичі, оце теж ми приведемо в порядок, бачите, воно ось. Коротше, це зробимо і поштукатуримо, і витяжкимо, і маленькі поставити. А оце, подивіться, Маринка не помила інструмент роботи, що от створилася. Лінька Юга. Давай! Треш-контент. Треш-контент. Так. Як оце тепер цим працювати? Я не знаю. Це як вона подивиться. Я не знаю. А це наша, давай, не помила. Що ти тянешся? Або ще 5 хвилин пройшло. А я зараз перевірю густину. Ой, ще до дна не достав. Да, ви що, серйозно? Що, до кого дна я там не достав, інтересно мені стало. А ну, так, що, да? Круто. Ти тільки ще там 200 мл туди вичерпнув, так що... Да ти що? Лисі. А ти не гризати? Що не гризати? Чого не гризати? Там съемка йде, я тут працюю. Жах. Так, тихенько, коментатори. У мене
не буде редактора. Все, що знялося, все їде.